читаючи звіт уряду, аналізуючи його певні розділи, мені на думку прийшла така фраза, що це не звіт уряду, це звіт нашої спільної роботи і парламенту, і уряду. Тому що половина всього, що тут написано, це ті закони, які ми разом, коаліція, наш коаліційний уряд, пройшли разом, покращили, внесли в стіни парламенту і забезпечили результативне голосування. Ви знаєте, критикувати наш коаліційний уряд, коаліцію і весь парламент може тільки той, хто не читав цей документ. Я вам поясню чому. Я думаю, що вперше за всю історію України звіт уряду – це справді звіт уряду. Тут є тільки те, що нам вдалося всім разом зробити за останній рік. І хочу вам сказати, що приємно його читати, тому що вдалося нам дуже багато. Дехто скаже, що не все. Абсолютно правильно. І тут дійсно є, в першу чергу, десь вина парламенту і депутатів. Тому що більше 100 законопроєктів, які або не розглядалися запропоновані урядом для здійснення реформ, або прийняті тільки в першому читанні,